Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня, не умре, не загине. От де, люде, наша слава. Слава Україні! Вода сьогодні гарна, шкуті так співають. Тут вже все скінчиться, та нам вже відчіпиться від нашої України. Нехай береже нас і Господь Бог, друзі. Як би не було, з нами Бог. Все в нас буде найкраще, як ні в кого. Дай вам Боже щастя, що ви робите? Дякую, що в духати дивлюсь, вас нема. Думаю, де ви поділись? Що, багато нападало? Та не дуже ще багато, але вже є. Та зачекайте напади, і більше потім будете збирати. Добре, я теж йду, займу себе трохи роботу. Думаю, я сьогодні взятися за свої газони повикошувати. Так, трава скоро росте. Це фактично вересень. Трава далі росте. І дощі не падають. Спочатку прийду тут між туями, іду огорожі кругом. Пізніше вже, як буде час, не знаю, чи сьогодні, чи коли. Перейду посередині газону косаркою. Трець поїває, можна працювати. Ви є в хаті? Так, я в. Каже, година, ви чого їсти не йдете? Та що я б не хотіла їсти, та хім. Ви що, легенько були, заснули чи що? Та трошки подрімала. Ну то хотіти я вам дам їсти, не знати Оксана, коли приїде з міста. Йдете чи ні? Ну то йде. Оксана, ти вже приїхала. Дай Боже щастя. Що там? Нарешті, дякую, дай Боже, тобі. Справи всі вирішила вже на маршрутку, добре, що встигла. Певно, голодна, ні? Я мені там вже щось прилагала. Та я бабі якраз дав їсти, баба там їсть. Все купила, що я замовляв? Що ти казав по списку, все купила? Зараз подивися, мені щось око попало. Окуляри чого не візьмеш? О, десь. Видиш, де окуляр? Такі захисні. Я щиток приніс, щиток не одів, туди-сюди, потім вже собі взяв окуляр. Думав, що так буду. Розумієш, є щитки, є сітки, все. Щиток приніс, поклав на вікно, то воно в підвалі так і лежить. Око щось червоне і болить, не знаю. Вже не знаю, щось мені заскочило. То ти знаєш, треба вдівати. Походи до хати зараз і подивись заодно. Дякую, працюйте, я прийшла. Чи ви ще не взяли до роботи? Та баба носі взяла, пан вже поїла, бо я їй був дав. Ну, що поїла, тепер вон, думаєте, ага. Треба відробити, треба помагати. Та мені не треба відробляти, та добре, що помагаєте. Ні, я принесла якраз свіже молоко зараз парити, відкрила вам ту вашу файну таку булочку, що ви любите. Всім привіт, хлопці і дівчата. Нарешті ми вже просиналися, повставали, і хлопці вже проснулися. Тоді Юську включили трошки мультики, хай подивиться. От, що хочу сказати, кожного дня якісь жахливі новини з різних міст України. Сьогодні наш Львів, та й не тільки. Я навіть не маю слів. На рахунок того всього, що відбувається зараз в нас, коли ти вчора ще ходиш тими вулицями Львова, а сьогодні там вже руїни. Ну, тобто це якось навіть не те, що в глини вкладається, не сприймається. От вчора вже коли після Полтави, то не було взагалі ніякого настрою, ні знімати сторіс, ні нічого. Приїхали потім додому, поїхали ще до батьків в село. От, а сьогодні у Львові маємо дуже жахливі новини. Я навіть не знаю, що робити. Виходити в Інстаграм, в сторіс знімати чи не знімати. Вчора на душі був такий паскудний стан, сьогодні так само. Все одно буду щось вдома робити, щось їсти. Приготую, дитиною буду бавитися, отаке. Коротше, проголосуйте. Знімати вам сторіс чи не знімати. Відволікати вас і самі відволікатися. Що робити?
трохи позитиву в цей день, як то кажуть. У людини сьогодні день народження, так що я вирішила привітати. От, зараз ще йду на своєї майстер манікюру, купила доньку, що теж до неї зайду в гості, трохи поговоримо. Розказую вам, що я сьогодні поробляю, дівчата і хлопці. Пішла я до свого майстра манікюру, ми собі посиділи, трошки поговорили. Після того, я думаю, треба піти ще в магазин скупитися, взяли вдома хліб, сметану, там ще деякі інші продукти, бо хочу зварити супу з сирків. Поїхала тоді на заправку, купила умивач для скла, він в мене, як ви розумієте, скоро закінчується. Зараз ще маю поїхати на пошту забрати посилки і тоді вже потім додому. І вишні відсвіли, і коси русі посивіли. Не думала, що скоро так пройде життя. Пройшли роки, і вишеньки в саду поспіли. Вже діти, внуки виросла, чекаю я на вас, що з нини. Бо хата батьківська одна, а все протоптані стежини. Тож поки діти ви спішіть, туди, де завжди вас чекають. Допоки ще живі батьки, турботою і любов'ю огортають. І раптово я перестав щось відчувати. І я знову не міг заснути.